на 30 серпня проведено всього 233 968 щеплень. З них першою дозою щеплено 126 тисяч, друга доза – 107 тисяч щеплень. За ці вихідні в пунктах масової вакцинації провакциновано 9088 щеплень. За серпень місяць вже на 30 серпня провакциновано 110 тисяч громадян. На 1 червня було проведено 19 тисяч щеплень, на 1 липня було проведено 45 тисяч щеплень, на 1 серпня 123 тисячі щеплень, на 30 серпня 233 тисячі щеплень. На ці вихідні були для першої дози вакцина CoronaVac та вакцина AstraZeneca італійського виробництва. На ревакцинацію були вакцина Pfizer та вакцина Moderna.